Вітаю вас, з вами магазин «Автозвук.UA». Сьогодні ми розглянемо автоматичний зарядний пристрій від компанії iDeal, модель Practic Charger 4 LCD. Постачається зарядний пристрій в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном і зарядний пристрій. Зарядний пристрій невеличкий. Корпус повністю виготовлено з міцного пластику. На передній панелі у нас є кнопка управління одна, також невеличкий дисплей, крокодили для підключення акумуляторної батареї і вилка для під'єднання живлення. Живлення під'єднується 220 В. Зарядний пристрій імпульсний. Зарядний пристрій підтримує акумулятори АГМ, гелові акумулятори і також свинцево-кислотні. Підтримується як 12, так і 6-вольтові акумуляторні батареї. Максимальна ємність 12-вольтових до 100 ампер-годин, 6-вольтові до 80 ампер-годин. Максимальний струм заряду даного зарядного пристрою 4 ампери. Також є ряд захистів. Захист від короткого замикання, захист від перезаряду акумуляторної батареї, також захист від неправильного підключення, тобто від переполюсації при підключенні акумуляторної батареї.